Другий семестр у школах Воловеччини стартував 16 січня. Чи комфортні умови для навчання, якщо за вікном мінус 20, вирішили поцікавитися у самих школярів. Завітали у навчальний заклад у селі Підполоззя. Взагалі, то температурний режим у нас нормальний. Ну, у принципі, у класі тепло. Навіть якщо жарко, то двері відкриваємо. У Підполозянській ЗОЖ навчається майже сотня дітей, у тому числі із сусідніх сіл. З теплом у нас все в порядку. На даний час ми перейшли на новий вид палива, альтернативне паливо, тобто пелетки. Абсолютно все добре. Як самі бачите, тепло, красиво. Так що питань до цього нема. Заїхали й у село Жденіїво. Тут школа 1-3 ступеня, у якій навчається більше 200 учнів. Тепло, коли без курточки. Файно. Ну, ж навіть жалко навіть, що вікна відкриваємо, дякую. Да, навіть буває жарко, що приходиться відкривати вікна. Працівники школи підтвердили, температурний режим у класах комфортний. У нас котельня, у нас газове опалення, в класах постійно тепло, ми то регулюємо, перевіряємо, ніяких жалоб не було. Від самого початку опалювального сезону в класах дуже тепло. У Воловецькому районі 19 загальноосвітніх навчальних закладів, спортивна школа та центр позашкільної освіти. Плом ви самі бачили, мабуть, що всі школи забезпечені. На енергоносії у нас забезпечення 100%. На школи. Хочу сказати, що у нас 500 000 було з 1 вересня до 1 січня виділено. Я думаю, що так само піде і на цей навчальний рік. 500 000. Стараємося так, щоб, кажуть, наші діти не були хоча б тим обділені, що ми можемо їм гарантувати. Тож переживати школярам та їх батькам не варто. Діти мерзнути не будуть. Адже чиновники запевняють, економити на дітях не будуть.